Вітаю всіх! Перший у нас сюжет про вінахідних татків. Хто сказав, що вони не вміють своїм дочкам робити зачіски? Дивіться! Хто б міг подумати, що пилосос – це перукарський інструмент? А цей татусь по-іншому підійшов до справи, але теж успішно. Браво, усі задоволені. І мама, що дочка заплетена, і донька, бо крутитися завжди раденька. Далі про кохання. Любов – це коли два чоловіка, вони зустрічаються, ходять на свидання. Ну, а потім женяться, у них діти і жінки. Це був дівочий погляд. А хлопці ще й можуть все науково пояснити. Ну, любов відбувається. Ну, я знаю, що це реакція організму. Это не лекция мозга, это именно организм лекции. И вот когда очень хочется познакомиться, иногда это очень получается. Вот такие вони дітки. На цьому в мене все. На вас чекає рубрика «Чотири лапи». Бувайте! Привіт усім! В нашій рубриці «Дивувати та веселити» вас будуть брати наші менші. От вам перший герой. Не очікували? Далі сюжет про кумедний випадок у зоопарку, який ще раз підтверджує, що приховати від тварини правду не так вже й легко. Наступний герой знайшов собі нове ліжко, ділиться враженнями. Good boy. Наче трохи маловато, вам так не здалося? Наостанок вас подивує цей песик. А ви думали, заводні іграшки тільки бувають? На цьому у мене все. Далі рубрика «Фізкульт-привіт». Па-па! Привіт-привіт! Розпочинаємо розважати вас історіями зі світу спорту. Першими в нас ідуть горе-спортсмени. Так, бувають такі неприємності часом. Але справжні випробування чекають вас на звичайній біговій доріжці. Далі нас урок з гри в гольф. Дивіться, як не треба бити по м'ячу. Наостанок ще трохи курйозів зі світу спорту. А чому б не посміятись? Відомо, що сміх продовжує життя. Не зупиняйтесь на досягнутому, і тоді на вас чекають великі перемоги. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Бувайте!
Вітаю, шановні! Любите жарти? А ще більше, коли з вами жартують чи самі вигадуєте. Дивіться, що ми для вас знайшли. Несподіваний монстрик на вулиці може злякати, звичайно. А ось цікаво, ви б розутилися на такий жарт? Ви визначилися, що б хотіли зустріти? А тепер чекайте, бо думка кажуть матеріальна. Або можна попросити друга допомогти вам відчути нові емоції. Я мім! То це пройшло весело, усі задоволені. А буває реакція на дружні жарти і отака. Не позазиш, хлопчині, хоча б голова цілою залишилась. Бажаю вам жартів та розваг, які вас дійсно повеселять. На все добре!